Сучасне мистецтво в коридорах влади. Адміністрацію президента відкрили для мистецьких експериментів та для екскурсій. Почали з виставки плакатів «Діячі України», де молоді художники в несподіваний спосіб розкрили особистості Бориса Грінченка, Богдана Ігора Антонича, Остапа Вишні, Лесі Українки, Миколи Хвильового, Казимира Малевича та інших видатних українців. Загалом представлено 64 плакати різних авторів. Сама мета такого ілюстрації плакату в тому, що не потрібно все розкрити до останньої частини. Нам потрібно самим образом зацікавити людей, щоб вони потім згадали, і там прочитали всі деталі. Тобто ми тут не робимо енциклопедію, ми робимо візуальний образ, який акумулює якось символічно саму людину. Щоб кожен співробітник адміністрації президента, також як і я, відчув та побачив зміни, які прийшли до владних коридорів. І впустити в ці коридори сучасне українське мистецтво – один з найефективніших способів, на мою думку. Це не єдина несподіванка. З наступної суботи розпочнуться екскурсії коридорами адміністрації.